Студентами Літопольського педагогічного університету «За мир та спокій в нашій країні». Днями в соціальній мережі з'явився ролик, знятий колишньою випускницею вузу Анастасією Телековою. Останні події в нашій державі настільки пройняли місцеву молодь, що вони з радістю відгукнулись на пропозицію дівчини разом створити соціальний проєкт. Студенти, які брали в ньому участь, впевнені, що таким чином, якби банально це не звучало, можна достукатись до сердець людей. Своїми переживаннями творці ролика ділились із Анною Абрамович. За мир в усьому світі – це затерте до дірок гасло всіх учасниць конкурсів краси. Сьогодні лунає у думках кожного українця. З екранів телевізорів до нас звертаються телеведучі, актори, спортсмени. Всі вони проти війни та насилля. Саме в цих коротких роликах знайшла натхнення Анастасія Телекова, голова міської організації «Більш ніж ми». Колишня випускниця педагогічного університету вирішила зняти аналогічне відео в Мелітополі і запросила висловити всіх бажаючих. Изначально все началось с того, что в социальных сетях Анастасия Телекова разместила объявление о том, что хочет снять вот таком вот патриотическом ролике желающих всех, кто не против этого, тот мог бы прийти в конкретное время возле главного корпуса університету. Ніяких текстів чи вказівок не було. Казали все, про що думали та відчували. Бажаючих виступити було дуже багато. Сказати «ні» війні та закликати всіх до миру та спокою прийшли не лише студенти, а й викладачі вузу, його випускники та просто небайдужі до ситуації в країні люди. Ми говорили про те, що не хочемо війни, щоб люди більше думали про те, що у нас чудесна країна, которая имеет прекрасных людей, прекрасную природу. С детства очень люблю историю, и всегда меня интересовали исторические факты. Я знаю, что такое война, что это очень болезненный такой процесс для всех, что это кровопролитие. Я свою страну очень люблю свой город, и мне бы очень хотелось, чтобы такая беда коснулась моего отца, брата, возможно, будущего мужа. Ролик з'явився на сторінках «Контакту» декілька днів тому і вже завоював велику популярність. Відгуки надходили навіть за кордону, де проходять практику студенти педуніверситету. Я з народження живу в своєму улюбленому місці Мелітополі, але все одно спілкуюся українською мовою, бо це мені подобається. Я проти того, що відбувається в нашій країні. Скажем, це неправильно, ми ж єдині. Існує такий вираз. Той, хто взяв до рук меча, від нього і загине. Дуже хочу побажати усім українцям, громадянам світу, щоб їм ніколи не доводилося брати до рук зброю. Я проти війни. Студентів педуніверситету так надихнув створений ними ролик, що вони навіть вірші почали писати на патріотичну тему. Вони впевнені, що заклики молоді мають бути почуті, а політики повинні задуматись та припинити ділити нашу неділиму Україну. Я мечтаю жити під мирним небом і воспитувати твоїх моїх дітей, наслаждатися ласпінським рассветом і зустрічати мукачевських друзів, щоб море так же волновалось, но лише дуновення вітерка, щоб боль в серцях к нам не стучалось, важно толерантнее быть, мечта близка.